Креативно та технологічно так у Держдепартаменті США оцінили знищення силами безпеки та оборони України великого десантного корабля «Цезар Куніков». У Держдепі відзначили той факт, що російський флот більше не може діяти в Чорному морі як завгодно. Як атакували корабель і що від так званого Чорноморського флоту взагалі залишилося, Влад Величко розкаже. Пілоти російських гелікоптерів К-52 та Мі-8 оглядають останнє місце дислокації Цезаря Кунікова. Пляма із оливи та купа брухту – все, що залишилось від великого десантного корабля Чорноморського флоту РФ. Цезар Куніков був останнім із трьох кораблів, які захопили порт Бердянська після початку повномасштабної. Пошкоджений ще у березні 22-го, його диво врятували під час атаки. Тоді ЗСУ знищили Саратов, пізніше потопили Новочеркаськ. І ось нарешті черга дійшла до Цезаря Кунікова. Працювали спецпризначенці групи 13 головного управління розвідки Міноборони. Виписували кораблю квиток на дно ударними морськими дронами «Магура В-5». Вдосконалюються не тільки самі дрони, а тактика їх застосування. І дрони, які виходять вже тактичною групою на ціль, це кульмінація всієї операції. У момент удару Цезар Куніков не був у порту, а йшов біля берегів тимчасово окупованого Криму, неподалік від Алупки. Це рухомі цілі, їх треба відстежити. Це комбінована складна операція. І рівень її виконання дуже високий. Як результат, Цезар Куніков зазнав критичних пробоїн по лівому борту і почав тонути. Вибух був дуже потужний. Цезар Куніков 10 днів стояв біля спеціалізованої причальної стінки, з якої окупанти завантажують кораблі озброєнням і технікою. За попередньою оцінкою від ГУР, корабель був завантажений. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» проекту 775 – одне із найновіших російських суден. Його екіпаж – 87 людей. За даними ГУР, пошуково-рятувальна операція успіху не мала. Владислав Величко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».